виникла ідея, що вивести оцей рух за правильне паркування з соціальної мережі в офлайн, якби в живе спілкування, і подумати, яким чином ми можемо налагодити якийсь механізм реагування на це. Буквально вчора я в 8 вечора йшла додому по проспекту Волі, я часто туди ходжу. Це центр міста, зрозуміло, що там більшість людей все бачить, все на очах. Ну оце приклад паркування. І це регулярно кожного дня відбувається впродовж доби. І проблема ж не тільки в тому, що там недоопрацювання співробітників ДАІ. Я розмовляю часто з різними автомобілістами, які кажуть, що є ще проблема, що немає парковок. І відповідно всі паркуються де попало. Звичайно, зрозуміло, коли все просто заставлено, то паркуватися просто немає де, і ну є просто звичайно вимушена ситуація. Але часто це просто зручність і просто нахабність, просто-напросто нахабність окремих людей. Потрібен просто механізм дії. Я, наприклад, пропоную якийсь електронний спосіб. Це дійсно це може бути або електронна пошта, або, наприклад, це може бути навіть розроблена форма. На заяви ми реагуємо всі. Зрозумійте правильно, ми не можемо складати адміністративні матеріали на транспортний засіб, ми складаємо на водія. На сьогоднішній день в місті Луцьку заступає в зміну 4 чоловіки на 200 тисяч населення. До 1 червня Віктора Йосиповича скорочується ще 2 чоловіки. Щоб закрити питання з центром, я вам обіцяю, ми зробимо спільні з автомайданом патрулі за тиждень часу. Ми наведемо там порядок. Я розумію всі претензії до нас, того, що ми за це відповідаємо. Ми відповідаємо за безпеку. Але в нас основна проблема – це законодавство. Коли ми мали можливість фотофіксації порушень і не обов'язково був присутній водій, повірте мені, аварійність падала. На сьогоднішній день ми маємо в Луцьку ріст по ДТП, ріст по загиблих і ріст по потерпілих. Якщо я виставлю наряд сюди в центр, в якому аварії практично з потерпілими тут немає, все місто оголяю. Я розумію, що стосується грошей, нам їх не добавлять, і людей нам не добавлять. Від вас потрібна пропозиція поміняти законодавство. У нас ті прилади осталися, візири, вони робочі, сертифіковані. Це було би правильно, один наряд проїхав за 15 хвилин. Зняв всіх цих і відправив всіх порушників, відправив їм фотографії додому, повідомлення, постанова на місці, чоловіка вноситься в базу, його визиває. За порушення правил зупинки стоянки немає права працівник Державтоінспекції затримати транспортний засіб на решмайданчик. У нас до 2009 року в системі паркування взагалі був безлад. В 2009 році вийшла постанова Кабінету міністрів про правила паркування транспортних засобів, яка визначила правила гри в системі паркування. Але вона, в принципі, не спрацювала. Чому? Тому що, коли ви припаркуєтесь на паркувальні майданчики, які зроблені всім, і не заплативши гроші, вам за це нічого не було. Тепер по поводу евакуаторів. В 26 статтю Закону про місцеве самоврядування внесено зміни, де Верховна Рада надала дозвіл органу місцевого самоврядування розробити положення про евакуацію транспортних засобів, які стоять на відповідно спеціальних відведених місцях. Крапка. Це положення нашим комунальним підприємством розроблено. Його треба тільки буде доопрацювати. І там задіяно всього-навсього муніципальна міліція.